Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти. На 40% цього місяця безкоштовним інсуліном забезпечені хворі на діабет тернополяни. Їх у місті є 1109 осіб. Державного бюджету нам виділено 4 мільйони гривень на відшкодування вартості відпущених аптеками інсулінів. По наших обрахунках мінімальна потреба буде складати 13,5 мільйонів. 400 школярів області сьогодні взяли участь у щорічних навчально-польових зборах на полігоні поблизу Тернополя. Я вважаю, що вогнева підготовка – це необхідний, як для теперішнього часу, для чоловіків, для хлопців у школі предмет. Футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» перемогла Сумський державний університет з рахунком 1-0. Це чвертьфінальний поєдинок за вихід у півфінал Чемпіонату України з футболу серед студентів. Не хотіли атакувати, правда, вони закрилися, бачите, дуже, і ми думали, одно йде на оборону, на контратаках десь. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Детальніше розповість Роксолана Бичай. 20 хвилин до кінця ранкового пленарного засідання парламенту. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписує мовний законопроект, за який проголосували майже місяць тому. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. Раніше підписати закон Парубій не міг, бо нардепи від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя» зареєстрували 4 постанови про скасування ухваленого закону. На їхню думку, була порушена процедура голосування. Автор однієї з постанов Вадим Новинський називає закон антиконституційним. Ми обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду стосовно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного карательного закону. Ми вже підготовили конституційне подання, зараз збираємо підписи. Скасувати ухвалений закон Конституційний суд може, якщо встановить, що його норми не відповідають Конституції. Однак таких норм там немає, каже один із авторів законопроекту Микола Княжицький. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Закон про мову почне діяти після підпису президента. У ньому, зокрема, йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту. У пресі та на радіо більше як половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Роксолана Бичай, Ігор Якубчик. Новини. Нагадаю, 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. За проголосували 278 народних депутатів, проти – 38, утрималися – 7, не голосували – 25. На 40% цього місяця безкоштовним інсуліном забезпечені хворі на діабет тернополяни. Їх у місті є 1109 осіб. Чому така ситуація склалася, з'ясовували наші кореспонденти.
Це аптечний кіоск номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Тут отримують інсулін хворі на цукровий діабет. Фармацевт Зоя Савицька розповідає, щодня до аптеки за препаратами інсуліну звертаються близько 20 осіб. Жінка показує холодильники, в яких зберігаються ліки. І якщо є повне постачання інсуліну, що потрібно, у нас 2 заповнені холодильники. На даний момент тільки полупусті холодильники, і ми людей не можемо постачати достатньо кількістю інсуліну. Коли було багато людей, то ми обстачали і 40, і 50 людей. Зараз 1-2 чоловіка. За словами Зої Левицької, проблеми з постачанням інсуліну розпочалися 3 тижні тому. Тернополянка Марія Яворська прийшла за інсуліном для чоловіка. Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії, Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Він же хворіє 22 роки і кожен місяць получає інсулін. Зараз на даний момент немає, тож місяць часу він не може отримати. У Тернопільській області 4900 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів. На відшкодування вартості безкоштовного інсуліну для 1109 хворих, які проживають у Тернополі, потрібно 11 мільйонів. Каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше звернення, це по місту Тернополю. І десь я мав розмову із начальником відділу охорони здоров'я і з міським головою. Сьогодні йде питання про те, щоб все ж таки от загальна сума 11 мільйонів, яка необхідна для того, щоб забезпечити хворих, ми їм дали 5, а ще 6 мільйонів треба додати з міського бюджету, щоб забезпечити саме такий контингент хворих і забезпечити хворих інсуліном. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернопіль, саме бюджет міста Тернополь. Заступник начальника відділу охорони здоров'я з економічних питань Тернопільської міськради Мирослава Тарнавська називає іншу цифру – 8 мільйонів. Стільки, за її словами, потрібно, щоб міська рада відшкодувала свою частку вартості препаратів інсуліну. З державного бюджету нам виділено 4 мільйони гривень на відшкодування вартості відпущених аптеками інсулінів. По наших обрахунках мінімальна потреба буде складати 13,5 мільйонів. Відповідно, на міською радою на сьогодні вже виділено 900 тисяч для за рахунок залишків минулорічних залишків субвенції. Необхідно ще виділити кошти в сумі 8 мільйонів гривень. Це дуже значна сума. Це для міського бюджету це є дуже, дуже велика значна сума. І ми вважаємо, що оскільки це в першу чергу є завдання держави, забезпечення інсулінами, інсулінозалежних хворих, тому ми зверталися в Кабінет міністрів, ми зверталися в міністерство, ми зверталися, міська рада зверталася у всі інстанції про те, щоб хоча б частково ця сума була покрита за рахунок коштів державного бюджету. На сьогоднішній день міською радою знову прийнято, буде прийнято рішення і є домовлені з аптеками на про відписки інсуліну на 1 мільйон гривень. Але 1 мільйон це дуже маленька сума, і вона аптеки вже майже вичерпали цей 1 мільйон. Анжела Шова, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини. Сьогодні судилися представники 3 компаній, які називають себе власниками нерухомого майна підприємства АМН Транс, що на вулиці Гайовій, 44 в Тернополі. У цій справі сьогодні відбулося 2 засідання у господарському суді Тернопільської області. Перше з них, судове, розпочалося о 10-й годині за позовом представників товариства «Кан Компані» до приватного підприємства «АМН Транс» про визнання права власності на нерухоме майно. На засідання були присутні особи від 3 сторін – представник позивача «Кан Компані» Сергій Мозіль, представник відповідача – керівник підприємства «АМН Транс» Руслан Дроцт, представник 3-ї сторони «Black Brand Service» Юрій Накельський. На засіданні суддя Надія Андрусик повідомила, що сьогодні від сторони відповідача підприємства «АМН Транс» зареєстроване клопотання про зупинення провадження у даній справі.
відповідач просить суд зупинити провадження у даній справі до перегляду ухвали господарського суду Тернопільської області від 4 квітня 2019 року та повернення матеріалів справи до місцевого господарського суду. У даному випадку ми вважаємо, що господарський суд Тернопільської області повинен був передати нашу апеляційну скаргу разом з усіма матеріалами справи до Західного апеляційного господарського суду. В зв'язку з цим, відповідно до положень господарського процесуального кодексу України, також практики, яка вже неодноразово по даному питанню була застосована іншими господарськими судами України, ми вважаємо, що дане клопотання підлягає задоволенню. Наша позиція буде короткою. Вважаємо, що на даний момент наявність матеріалів дозволяє подальший розгляд по суті нашої справи, а оскарження одної з ухвал передбачає дослідження апеляційним судом конкретної ухвали. Тому на даний час, якщо є об'єктивна можливість розгляду, що ваша честь вважає, що можливо є розгляд справи в подальшому по цій пункті 5 статті 227 ЦПК, тому сторона позивача вважає за можливий подальший розгляд. Я також вважаю, що апеляційна скарга стосується лише ухвали оскаржувальної, яка, напевно, що я вважаю, що суд передав всі документи, які стосуються саме оскаржуваної ухвали до Західного апеляційного суду. Тому я вважаю, що всі немає об'єктивної неможливості розгляду даної справи. Тому прошу відмовити і продовжити розгляд. Дякую. Після 10-хвилинної перерви суддя оголошує ухвалу. Господарський суд ухвалив клопотання приватного підприємства фірми «Мемтранс» вже з номером від 14 травня 2019 року про зупинення провадження у справі задоволено. Зупинити провадження у справі номер 921-133-19 до закінчення перегляду Західним апеляційним господарським судом апеляційної скарги приватного підприємства фірми «Мемтранс» від 9 квітня 2019 року, поданої на ухвалу господарського суду Тернопільської області у справі 221-133-19 від 4 квітня 2019 року про повернення зустрічної позовної заяви приватного підприємства фірми «Мемтранс» без номеру від 1 квітня 2019 року. Направити матеріали справи 221-133-19 на адресу суду апеляційної інстанції. Засідання прокоментувала сторона відповідача – підприємства АМН «Транс». Справедливості добиваємося, що буде одне засідання після цього, і подивимося, як вже після того засідання, куди воно буде повернуто. Ми хочемо, щоб все було справедливо і все згідно з законодавством. Судовим засіданням ми задоволені, оскільки суддя зупинила розгляд даного провадження, допоки не відбудеться і не вирішиться наша справа з апеляційною скаргою в апеляційній інстанції. Представники позивача, товариства «Кам Компані» та третьої сторони – компанії «Блек Бренд Сервіс» засідання не коментували. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Об 11.30 розпочалося досудове засідання за позовом компанії «Блек Бренд Сервіс» до підприємства «АМН Транс» про визнання права власності на нерухоме майно цього підприємства. Суддя озвучила ухвалу клопотання про колегіальний розгляд справи, яке 10 травня подав відповідач фірма «АМН Транс». Оскільки на даний час між сторонами існує спір щодо об'єктів нерухомого майна, дослідження фактичних обставин справи вимагає вивчення і надання засторонньої оцінки значному обсягу доказів, поданих учасниками справи на підтвердження заявлених заперечень, враховуючи характер спору, обставини справи, норми статті 33 Господарського процесуального кодексу України з метою всебічного повного об'єктивного її розгляду суд дійшов висновку про доцільне задоволення клопотання відповідача і призначення кримінального розгляду даної справи. У зв'язку з цим та керуючись статтями 33, 32, 34, 234, 235 УПК України, суд ухвалив призначити колегіальний розгляд справи номер 921-166-19, склад колегії судді з розгляду справи визначити в порядку, встановленому статтею 32. Суддя повідомила, що всі сторони про склад суддівської колегії будуть повідомлені ухвалою. Представники позивача та третьої сторони «Кан Компані» засідання не коментували. Прокоментував засідання адвокат-відповідача підприємства «АМН Транс» Андрій Гуцалюк.
Господарський процес передбачає доволі стислі розгляди справи, а саме 2 місяці. Тому ми вважаємо, що суддя одноособово протягом такого короткого періоду часу не зможе повністю оцінити всі матеріали, тому ми клопотали про те, щоб справа розглядалася в складі 3 суддів. Сьогодні це клопотання суд задоволив, тому сьогоднішнім засіданням ми задоволені. Представники позивача, компанії Black Brand Service та третьої сторони товариства Can Company, які були присутні, засідання не коментували. Руслан Дрозд повідомив, що 14 грудня 2018 року невідомі в масках захопили територію підприємства AMN Trans і представилися працівниками приватної охоронної фірми. За його словами, очолював групу чоловік, який називав себе новим власником компаній Black Brand Service та Can Company, які зареєстровані на жительку Донецької області. Як каже Руслан Дрозд, вдруге люди, які представлялися новими власниками фірми, зайшли на території AMN Trans 1 лютого 2019 року. А 31 січня на вулиці Гайовій, 44 в Тернополі відбувалася навчальна спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, там працювали 70 правоохоронців, зі сторони громадськості було 40 осіб. Тоді Руслана Дрозда і Євгена Короля впустили на територію фірми. Як повідомив Олександр Богомол, поліція виявила підроблені документи щодо власності підприємства та відкрила кримінальне провадження. Підприємство AMN Trans було зареєстроване 24 березня 1998 року. Це підприємство надає такі послуги – вантажні та автомобільні перевезення, виробництво приладів та автотранспортних засобів, надання в оренду нерухомого майна. На полігоні в Білій Тернопільського району понад 400 школярів сьогодні взяли участь в щорічних навчально-польових зборах. 11-класники з 20 шкіл обласного центру та курсанти Тернопільського коледжу з військовою та фізичною підготовкою відпрацьовували стрільбу. Навчально-польові збори розпочалися о 9-й годині. На полігоні – учні української гімназії імені Івана Франка та 2-ї і 4-ї школи. Першими готуються до виконання вправ бойових стрільб з автомата Калашнікова випускники гімназії. Інструктаж з техніки безпеки проводить їм молодший сержант Володимир Купецький. Направляти зброю, незалежно від того, чи вона заряджена, чи не заряджена, в бік людей, тварин. В будь-якому випадку категорично забороняється. Як збирати та розбирати автомат Калашнікова, показує сержант Олег Сербан. Отут посередині рычажок, так? Хорошо, розбираємо автомат. Знімається магазин, вибивається шомпол, ногтем зажимаємо, там із кнопочка така. Після інструктажу кожен учасник отримує бронежилет, каску та 8 патронів. 8 гільз мінімагазин, 8 гільз мінімагазин, 8 гільз мінімагазин. Стріляють одночасно по 4 школярів. Біля кожного учня стоїть інструктор. Виконував вправу автоматичної стрільби з автомата, було здійснено 8 пострілів. Мені вправа дуже сподобалась. Я вважаю, що вогнева підготовка – це необхідний як для теперішнього часу для чоловіків, для хлопців у школі предмет, і його необхідно проводити в кожному місці. Сьогодні це мої перші стрільбища. Мені було найважче перший постріл зробити. Матеріально-технічне забезпечення для учасників надала Тернопільська артилерійська частина. Надаємо їм автомати, бронежилети, каски, так само плащ-намети, щоб їм було зручно лягати на свої вогневі позиції. Змагалися школярі до 17-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Навчально-польові збори триватимуть 4 дні. Участь у них візьмуть 1500 школярів з 10 районів області та міста Тернополя, повідомила штаб-сержант відділення бойової підготовки артилерійської військової частини А-32-15 Оксана Стецько. Навчально-польові збори – це підсумковий етап вивчення дворічного курсу предмета «Захист вітчизни в школах», повідомив директор школи до призовної підготовки Валерій Бондар. 1-0. З таким рахунком завершилася 2-ха чвертьфінальна гра студентської ліги чемпіонату України з футболу. Команда «Тернопіль-Педуніверситет» перемогла сумську команду «Сумду». Таким чином тернополяни вийшли до наступного етапу змагань. Про перебіг гри розповість Тарас Бурак. Перший тайм матчу між командами «Тернопіль-Педуніверситет» ФК «Сумду» із міста Суми завершився з рахунком 0-0.
На 13-й хвилині другого тайму у ворота команди гостей забив третій номер тернополян Роман Левицький. До завершення матчу рахунок залишився незмінним – 1-0 на користь господарів поєдинку. Наставник сумської команди Сергій Пєсоцький прокоментував гру так. Ми розуміли, куди ми їдемо і з ким ми граємо. Ваша команда в цій парі фаворит, тому що на першій грі ми ставили на домашню гру, але нам не вдалося. І сьогодні приїхали неоптимальним складом. В принципі, задоволені поїздкою, задоволені грою. Будемо готуватися далі. Головний тренер команди «Тернопіль-Педуніверситет» Василь Івагеш каже, у сьогоднішньому матчі намагалися більше грати у захисті. Ми не хотіли атакувати, правда, вони закрилися, бачите, дуже, і ми думали одно від оборони на контратаках десь, але вийшло так, що команда оборонялася. Ну, в загальному задоволені всі, і команда, тому що позитивний результат, і однозначно вийшли у фінальну частину, де буде проводитись, і ви знаєте, що пряма поїздка першої команди напряму вже з фінансування з Києва, яка буде летіти в Іспанію на чемпіонат Європи. Тим більше, що чемпіони Європи, ми якраз зараз 10 років, річниця наша, бо 9-му і 19-й рік, то однозначно хотілося б попасти туди. Тернополяни у першому чвертьфінальному поєдинку 7 травня на виїзді перемогли сумську команду з рахунком 3-1. Сумчани у чвертьфінал турніру вийшли з третього місця у групі «Б» конференції «Центр». У 8 матчах групового турніру команда Сергія Пісоцького здобула 3 перемоги і 3 поєдинки, завершила у нічию. Команда «Тернопіль-Педуніверситет» виграла конференцію «Захід». Тернопільські педагоги не програли жодного матчу групового турніру. В їхньому активі 6 перемог і 4 нічиї в 10 поєдинках. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.